середи, 14 квітня, було проведено позачергове сесійне засідання депутатів Смілянської міської ради. Питання на порядку денному було єдине – про прийняття на баланс КНП «Смілянська міська лікарня» основного засобу. Також в цей день відбулось і засідання виконавчого комітету. На ньому теж розглядали питання, що стосувалось медичної сфери міста. Члени виконкому своїм рішенням продовжили подачу тепла у смілянських міських лікарні та поліклініці до 30 квітня. За таку оперативність органам влади та своїм колегам-депутатам подякував начальник міського відділу охорони здоров'я Микола Стуженко. Сьогодні дійсно оперативно було прийнято на двох комісіях, це на профільній медичній та бюджетній, і на сесії рішення стосовно передачі з держави у комунальну власність міста Сміла сучасний ультразвуковий комплекс діагностичний вартістю більше 1 700 000 гривень у нашу міську лікарню, який підпадає під програму «Велике будівництво». Нещодавно було отримано комп'ютерний томограф, а сьогоднішній день нам передають, вже передали ультразвуковий діагностичний УЗД-апарат. Тому необхідно було сьогодні прийняти дане це рішення, дати згоду погодження, оскільки 19 числа буде сесія обласної ради, де вони підтверджать наші наміри стосовно погодження з нашого боку, і нам вже офіційно передадуть даний цей привод. А також сьогодні у нас було оперативно проведено виконавчий комітет. Дякую виконавчим членам виконавчого комітету міському голові, що вони дійсно відкликалися на дані події. Ми бачимо погодні умови на сьогоднішній день, на жаль, що не дозволяють комфортно хворим перебувати в лікувальних закладах, тому було продовжено термін опалювального сезону іменно в лікувальному закладі міської лікарні та паралельно міської поліклініці до 30 числа, якщо не буде дозволяти погода.